Добрий день, вас вітає Луч. Пропонуємо вам лоти, льняні сорочки плюс футболки. Бавовна. Склад речей прописаний в описі. Ну що, подивимося лот. У кожному лоті буде 5-6 льняних сорочок. В лоті, що ми дивимося, дві білі, вони в різних розмірах. Розміри до 2XL. Дві яскраво-рожеві, теж в різних розмірах. В цьому лоті їх дві. Є лоти там, де вони по одній одиниці. Ніжна рожева, така, знаєте, як... Бузкова. І класичний цвіт, колір такий беж. Переходимо до блоку футболок. Футболки дуже гарної якості. Вони мають сучасний крой. Вони не в обтяжку будуть. Наприклад, ось це. Я вам показую, ось це розмір S. Дивіться, яка вона повномірна. В лоті дві білі одинички. Ніжно-бузкові. В різних розмірах. Дві ніжно-персикові. В цьому лоті одна жовтенька, така зефірочка. В кожному лоті буде така кольорова, вона стрейчева, це Джастер, Італія. І в кожному лоті буде дві отакі бавовняні блузи з жабо. Може бути ще варіант рожевий. Ми з вами подивились лот. Один з лотів. Щоб ознайомитися з розмірами, ми пропонуємо вам зв'язатися з нами, і ми онлайн покажемо вам і прокоментуємо розміри. Супер ціна, супер якість. На зв'язку ваш Луч. Бережіть себе, бережіть Україну.